Na gadunak at kot. Я думаю, що без проблем. Що навесить одночасно? Без проблем. Тому що той, хто тут робить, та налаштований на те, щоб робота йшла качественно, бо видано самі, що без качества не виходить. Лише мало треба кваліфікації повисити. Треба, бо я кажу прямо, я робив у Чехії. На дорозі. Та, ну і навіть то, не вистачає всіх інструментів виконання роботи. Розумієте? А техніка у нас відповідна тої? Відповідна. Да? Понікайте. Інструменту треба ліпше. Не колись сутани. Ну, зайд, погоді. Ту є не. Я думаю, що старі клини. Олег, а де віддали, тому що вони за живу фірма за купи. Зараз іду. А коли є роботодатель, ні, то можеш робити. Незалежно, хто там керує, головне, щоб продвигав фірму, да. Щоб люди зарплату мали і робота ся чинила. Але зарплата б була. Ну, бо дійсно, повищають зарплату, повищають найвеликі требування. Ні? Збори у 2014 році були, і індивідуально на збори я роздала всім такі заяви, що люди про це повідомлені, і що пан Мотрунич Василь Михайлович, наш учасник, продає частку свою, і вони всі з цим згідні відмовилися купити цю частку. Позиція Юрія Івановича була така, що на той час була така, що бачити поп Івана Івановича. У березні 2015 року також всі мовчали, ніхто нічого не казав, навіть на зборах обрали поп Оксану головою ревізійної комісії, проголосували всі одноголосно. І це було все ще при житті. Я підтримала просто Юрія Івановича, бо я дивлюся, що якщо він прийняв Івана Івановича на підприємство, значить він у тому щось вбачав. І не треба вже після його смерті так поступати нам. Треба було вислухати людину, а не відкидати його. І не слухати нічого. Іди звідси, тобі тут нічого робити. Але були, бачите, у нас на підприємстві 9 чоловік, котрі його вислухали. Ну. Далі у нас були у вересні 2015-го збори, я організувала збори. Ми прийшли, якби всі попідписувалися, що збори починаються і збори зривають. Збори як так не відбулися. І відтоді пішли судові процеси. Якби є такі люди, що в своєму оці скалку не бачать, а бачать його. І доказують такі дрібниці, знаєте, і тим більше, якби обвиняють і мене, що я причасна. Але я думаю, що віддаючи свою частку, щоб підтримати таку людину, я вважаю, що він потягне наше підприємство. Я вважаю, що у цьому нічого я ніякого порушення не зробила. І розширить, і ніколи не викине людей, як вони пишуть у своїх статтях. Нікуди сім'ї не пропадуть. А навпаки, мені здається, що якщо він хоче там ще мені заводи якісь у своєму бізнес-плані встановлювати, то навпаки, ще треба нам потрібні будуть працівники на підприємстві. Останні роки, да, Юрій Іванович дуже захворів у нас, на жаль, на дуже великий, превеликий жаль. І неодноразово, не з моїх лише слів, я думаю, що і наші дівчата то підтвердять, що Юрій Іванович і при мені не раз говорив: Валя, от бачиш, я прихворів, а фірма йде, ну, як можна сказати, пішов я на дробильний комплекс, наприклад. Я там накопив, поки я працював, накопив там щебень, отсів, гравій, а там пусто. А там пусто. Як робити, Валя, далі? Він отак нам він задавав питання. Як робити далі? А гроші за цей? А гроші в підприємство не поступали. Де той гравій? Де той щебінь? Так, звичайно, ми отримали звернення від колективу, від акціонерів. Загалом є 79 підписів.
всі наведені факти, які були у зверненні, ми будемо вивчати, оскільки райдержадміністрація як орган державної влади внутрішню роботу приватного підприємства втручатися не може, але нам не байдуже, чи буде підприємство працювати на території району, чи не буде. Наша мета, щоб підприємство на території району працювало, виплачувало нормальну зарплату, закази, замовлення по виконанню робіт ми їм гарантуємо, тому що об'єми виконання робіт по будівельних напрямках у нас є дуже великі, в кінці кінців грошей на дороги не вистачає, але коли гроші ми знаходимо, постає проблема, що немає організації, яка зможе виконати ці роботи. Тому питання номер один, щоб підприємство працювало на території району і залишалося в Виноградові, мало виноградівську реєстрацію, відповідно виноградівський районний бюджет сплачувалися податки. Разом з начальником податкової вже мені доповідали, що є проблема з сплатою ПДВ. Вже є прострочення по даних платежах. Виникають проблеми по сплаті заробітної плати, хоча гроші на рахунку підприємстві є. Тобто це треба вирішувати? Треба вирішувати негайно, оскільки страждають люди, не виплачується зарплата. Є у нас план роботи весняні, утримання доріг. Ми готові давати замовлення, готові давати роботу підприємству за умови, якщо воно буде нормально працювати. Поки там йдуть судові розбірки, воно лише негативно впливає на роботу підприємства. Тому є і надія на нових інвесторів, що все ж таки вони оновлять свій автопарк, вони змодернізують своє обладнання, тому що саме по собі підприємство не є економічно чи бізнес цікавим для інших інвесторів, тому що техніка застаріла, територія не надто вигідна. Працівники, працюючи, які там є професіонали, є цінними кадрами, але найбільш цінним для інвесторів це є асфальтно-бітумний завод. І я вважаю, що основні непорозуміння, які виникають, це не за рахунок, не впливу чи контроль над підприємством, а це зацікавлення з боку асфальтно-бітумного заводу. Тому що на території області по новим санітарних екологічних розривах побудувати новий асфальтно-бітумний завод не є можливим. Завод, який у нас знаходиться в Текові, це є якраз предметом конфлікту, який на даній ситуації виникнув у колективі.